Нові покриття замінили бетонні плити над входами у під'їзди 13-го будинку на вулиці Карпенка у Тернополя. На розширенні прибудинкового проїзду і новий асфальт гроші дала міська рада. Тамтешні мешканці до роботи ЖЕКу претензій не мають. Постелили асфальт, поставили лавочки, ну, дім, бачу, роблять, щоб було все гарно. Прибирають, бачите, прибрано листя, збирають, в під'їздах прибирають. Ну, решту я знаю, що ще. Ну, так якби претензій і нема. Ну, та так якби нема, таких сильних. А не сильних. Ну, того ще приберуть цей мусор, бо то ж роблять, то не можуть так все нараз зробити. Кардинальних змін зазнав цього літа і вхід до останнього 4-го під'їзду будинку номер 3 на вулиці Мазепи у Тернополі. Від початку експлуатації житлового будинку в 1966 році ремонт тут ЖЕК робив лише косметичний, розповідає старожил серед мешканців Ігор Вовк. Тепер весь ганок реконструювали, розвернувши його в інший бік, обладнали новим даховим навісом. Все зробили люкс, просто чудо. Раніше ми боялися заходити, щоб на бурульки не падали з голови, і було дуже слизько. І ми, і внучки, і старші люди, особливо було дуже тяжко, дійсно тяжко. Спочатку морозів, зараз воно закрите, вже стало безпечне, просто люкс. Гроші – то є кошти мешканців, які вони платять квартирну плату за обслуговування будинку. І не тільки ми ті сходи зробили в тому році на тому будинку, ми поміняли один стояк водопроводу, холодного водопостачання пластиком з підвалу на 5-й поверх з підведенням в квартири до лічильників. Дивлячись, як швидко покращується вхід до 4-го під'їзду, реконструюються дашки над входами у ще два під'їзди на Мазепи-3, кардинальних змін прагнуть і мешканці 3-го під'їзду цього будинку. Мовляв, сходи розвалюються і їх також треба ремонтувати. Розвалюються. І одну сходинку тут зробили, що дуже розвалювалося, а тут вже робили. Потім сказали, після того вже до нас прийдуть. Ви сподіваєтесь? Сподіваюсь. А хочете вже? Ну, та як вже? Хоч би до зими зробили. Тільки наступного року, каже керівник підприємства балансоутримувача, чотири підприємства якого утримують практично весь житловий фонд мікрорайону «Дружба» у Тернополі. На 2014-й запланують у будинку на Мазепи-3 замінити два дашки над під'їздами і відремонтувати сходи 3-го під'їзду. Того року ні. Ми косметично відремонтували, а більше нема коштів, тому що у нас по будинковий облік. І більше як 40 копійок на метр квадратний ми не можемо витрачати, тому що є ще другі послуги, такі як дератизація, освітлення загального користування, покрівлі. Є на все свої статті витрат. Ні про яке підвищення тарифів з квартплати у Тернополі мова не йде, запевняє Владислав Стемковський. Просто ціни на багато що, як от паливно-мастильні матеріали чи запчастини, в Україні практично європейські, а платоспроможність мешканців обласного центру дотаційної Тернопільщини від європейської далека. Тому зробити все, що хочуть мешканці, і якнайшвидше, жоден ЖЕК у Тернополі не зможе. Якщо ЖЕКи розраховували економічно обґрунтований тариф, він в них виходить більше 3 гривень за квадратний метр. І насправді по Україні ми маємо прецеденти, маємо випадки, коли в деяких містах тариф 2,50, 3, 3,50, 4 гривні навіть за метр квадратний. Зрозуміло, що в таких умовах підприємства, які обслуговують житловий фонд, вони можуть працювати зовсім на іншому рівні. У нас, знову-таки, враховуючи нашу ситуацію економічну, що ми, теж об'єктивно треба казати, депресивна економіка у нас в регіоні, ми маємо тариф гривня 50, це тоді, коли будинок з ліфтом. Це повністю витрати всі, якщо без ліфта десь гривня 20, гривня 30 виходить. І в цей тариф включені в тому числі тих 40 копійок, за які ми боролися, щоб вони були збільшені. Збільшена ця сума 2 роки тому. Це що стосується поточних ремонтів. Тому тариф, ми який на сьогоднішній день маємо, адекватно маємо послугу. Тариф у нас економічно не обґрунтований, він до кінця не відображає об'єктивних витрат. Власне, те, що мають робити ЖЕКи на 1,5 гривні чи гривню 20, і перевіряє спеціальна комісія в рамках двомісячника «Чистий під'їзд, чисте місто». У ЖЕКах кажуть, що така перевірка дає багато, бо зі сторони завжди видно краще. Як для мене, так і для моїх працівників дає результати нашої праці за період цих 10 місяців. І в загальному повний об'єм підготовки роботи до підприємства, до зимовий період. Від початку двомісячника перевірили роботу і поточну, і реагування на скарги мешканців чверті ЖЕКів Тернополя. Висновки, каже комісія, поки робити рано. Та найгіршим ЖЕКам доведеться непереливки.
перевіряємо, крім виконання робіт, ще ті послуги, які зобов'язані ЖЕКи надавати. Це і графік ремонтів має бути в кожному під'їзді. І ми зараз побачимо, зараз наглядно, що в ЖЕКу є і що в кожному під'їзді є. Коли має бути ремонт сходової клітки, коли має бути вологе прибирання, щоб мешканці чітко бачили. За результатами роботи буде складений рейтинг виконання своїх зобов'язань перед мешканцями ЖЕКів. І будуть, ну, звичайно, будуть вжиті заходи міською радою до тих чи інших суб'єктів, які надають послуги.